Доброго дня, дорогі студенти! Сьогодні наша лекція присвячена функціональним та органічним захворюванням кишечника у дітей. І так, на цій лекції ми розглянемо три питання. Синдром подразненого кишківника у дітей як один із найбільш частих функціональних захворювань кишечника в дитячому віці. І два органічних ураження кишківника – це виразковий коліт та хворобу Крона. Синдром подразненого кишківника за визначенням римських критеріїв 4 – це функціональне порушення діяльності кишечника, в основі якого лежить порушення осі кишечник-мозок, що клінічно проявляється цілою групою симптомів, ключовими з яких є порушення моторика кишківника, біль в животі, без будь-яких ознак органічного ураження. Цей стан функціональний, він не загрожує життю, але насправді спричиняє дуже серйозну соціальну дезадаптацію як у дорослих, так і у дітей. Вперше про синдром подразненого кишківника була згадка в 1849 році. Професор Віденського університету Хорвіц вперше описав симптоматику даного синдрому, а термін подразнена кишка було запропоновано в 1950 році. Що стосується епідеміології, функціональні захворювання, найбільш часті захворювання в дитячому віці. Синдром подразненого кишківника зустрічається, за даними різних авторів, у 10-20% дітей. Причому варто зазначити, що чим молодша дитина, тим менша частота цього синдрому. У дітей старшого шкільного віку воно зустрічається у 14%. Діти хворіють з однаковою частотою, як хлопчики, так і дівчатка. А от діти вже пубертатного віку, частота змінюється. Дівчаток в 3 рази зазвичай більше, як і в дорослому популяції, ніж хлопчиків. Які ж фактори ризику розвитку синдрому подразненого кишківника? Основними з них є генетична схильність до такого типу реакцій з боку кишківника, а також тригерними пусковими моментами виступають психосоціальні чинники, перенесені кишкові інфекції в анамнезі і недостатня соціальна підтримка. Синдром подразненого кишківника відноситься до групи психосоматичних захворювань. В основі патогенезу синдрому подразненого кишківника, за даними римських критерій 4, лежить сенсорна дисфункція як причина абдомінального болю і нейром'язова дисфункція як причина порушення моторики. Що допускає цей синдром подразненого кишківника у дітей, у дорослих, які мають генетичну схильність до такого типу реакції, а мова йде про підвищену експресію рецепторів, які викликають посилення моторики кишківника, на фоні різноманітних тригерних факторів, тобто складу бактеріальним мікрофлори, ми говорили про можливе перенесене якесь інфекційне захворювання кишківника в минулому. Це призводить до персистування помірних виразних запальних змін кишківнику, що в свою чергу призводить до активації тол-лайк-рецепторів 2-го та 4-го типу і формується таке незначне субклінічне запалення слизової оболонки кишківника, що в свою чергу призводить до вивільнення цілого ряду прозапальних цитокінів і призводить до підвищеної чутливості ноцирецепторів кишківника і призводить до підвищеної сенсибілізації і порушення моторики, що передається від кишківника по осі до мозку і формує таке тривале потенціювання певних ділянок головного мозку. Тобто формується таке порочне коло. В свою чергу це формує підвищену вісцеральну чутливість за рахунок надходження, підвищена експресія цього ряду рецепторів призводить до надмірного надходження кальцію в клітину, який активує носинтазу, призводить до підвищеного вивільнення оксиду азоту, який в свою чергу вивільняє субстанцію П, яка продукує білок, маркер патологічного болю. І таким чином знову замикає коло підвищеної вісцеральної гіперчутливості. Які ж діагностичні критерії синдрому подразненого кишківника відповідно до римських критеріїв 4?
І так, найперше, це рецидивуючий біль в животі. Біль в середньому може мати місце один день на тиждень або частіше. І, як правило, реєструється протягом останніх 3 місяців і пов'язаний не менше, ніж 2 наступними знаками. Це з порушенням актодефікації, зміною частоти дефікації і зміни зовнішнього виду або форми випорожнення. І так, порушення актодефікації. Це може проявлятися імперативними позивами, тенезмами, потребою додаткових зусиллях для випорожнення. Як правило, такі хворі, такі діти жаліються на почуття неповного випорожнення кишківника. Змінюється частота дефікації від закрипів до діареї і змінюється безпосередньо зовнішній вигляд випорожнення. Для того, аби ми класифікували синдром водоразного кишківника, він класифікується на 4 типи, але обов'язково враховується з урахуванням Бристольської шкали форми калу, в якій враховується тип калу по його формі і змінний, і враховується час, який необхідний для транзиту. Короткий або дуже тривалий час більше 100 годин. І так, за римськими критеріями, синдром подразненого кишківника першого типу – це синдром подразненого кишківника з закрипами. Тобто за Бристольською шкалою ви бачите, це перший, другий тип калу, тобто кал спресований, у вигляді овечого, сухий кал. Такий кал складає порядка 75% випорожнення. Частота випорожнення рідка, зрідка, тобто до 3 разів на 2-3 разів на тиждень. Таке випорожнення вимагає у дитини напруження, страждання, іноді це супроводжується болем, появою іноді слизу, навіть крові в калі. Синдром подразненого кишківника з діареєю за Бристольською шкалою 75% ми маємо 6-7 тип калу, тобто це не сформований кал або кал у вигляді водянистих випорожнення. У 25% може бути починатися випорожнення з типами першого другого калу. Частота, як правило, більше 3 разів на день, і зазвичай такі випорожнення починаються одразу після сніданку, так звано активізується гастроколітичний рефлекс. Третій варіант синдрому подразненого кишківника змішаний. Тобто, коли за Бристольською шкалою ми можемо мати зранку перший, другий тип, а потім другий, третій акт дефікації, або змінюється на 6-7 тип. Дефікації може бути 2-3 акти дефікації протягом дня, або може бути 1 акт дефікації. Є ще не класифікований варіант, який не підходить за жодним з визначених критерій. Варто зазначити, що як синдром подразненого кишківника, як психосоматичне захворювання, дуже часто поєднується з позакишковими проявами. Це головний боль у вигляді мігрені. Такі діти жаліються на підвищену втомлюваність, для них характерно синдром хронічної втоми. Іноді, якщо це діти підліткового віку, вони можуть скаржитися і на кардіологію, і на безсоння. Які ж особливості абдомінального болю при синдромі подразненого кишківника? Зазвичай це помірний, ниючий або інтенсивний, постійний або навіть гострий біль. Максимальна інтенсивність болю проявляється перед актом дефікації, після акту дефікації зазвичай цей біль зникає. Біль локалізується найчастіше внизу живота, в лівій здуховинній ділянці, іноді по ходу товстого кишківника. Найчастіше цей біль виникає зранку, після сніданку, так званий синдром ранішньої бурі. На що варто звернути увагу? Якщо у дитини з підозрою на синдром подразненого кишківника або встановленим діагнозом синдрому подразненого кишківника з'являється такі от симптоми, які мають червоний прапорець тривоги, то тоді, звичайно, цей синдром виключається, і такі діти потребують подальшого обстеження для визначення причини виникнення цих симптомів. І так, які ж це симптоми? Якщо у дитини має місце раптом гострий, раптовий біль у животі, якщо має місце спадковий анамнез, коли відомо, що у родичів або у братів і сестер мають місце запальні захворювання кишківника, целіакія, вразкова хвороба має місце у родині, виникають прояви дисфагії,
Персистуючі блювання, втрати маси, нічна діарея, а варто зазначити, що для синдрому подразненого кишківника нічна діарея не є характерним симптомом. Артрити, коли це біль в животі поєднується з наявністю у дитини параректальних свищів та норець, коли з'являється кров у калі, затримка у такої дитини має місце нервово-психічного і фізичного розвитку, або такі симптоми з'являються на фоні лихоманки неясного генезу, то про синдром подразнення кишківника у такого хворого не йдеться, і така дитина має бути обстежена далі на предмет причини виникнення цих симптомів. Яка ж діагностика синдрому подразнення кишківника? Насамперед, це збір анамнезу та скан. Для виключення органічної патології таким дітям мають бути проведені лабораторні інструментальні дослідження, оскільки синдром подразненого кишківника – це діагноз виключення. Проводиться загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, в якому визначається цереактивний білок, печінкові проби, визначаються гормони щитовидної залози. Проводиться дослідження калу на кальпротектин, що дасть можливість розрізнити запальні та незапальні захворювання кишківника. Досліджується кал на патологічну флору, а саме на клостридію діфіцилі. Всім дітям проводиться ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, ендоскопію з біопсії 12-палої кишки, для того, аби ми виключили діагноз целіакії, колоноскопія, обов'язково ступінчатої біопсії всіх відділів товстого кишківника, при необхідності віртуальна 3D-колоноскопія чи комп'ютерна томографія кишківника і іригографія кишківника для того, аби виключити стенотичні якісь зміни з боку товстого кишківника або тонкого кишківника. Ще необхідно проводити диференціальний діагноз у дітей, або який діагноз ми повинні виключити для того, аби зупинитися на діагнозі синдрому подразнення кишківника у дитині. Ну, в дитячому віці це целіакія, запальні захворювання кишківника, до яких відноситься виразковий холіт та хвороба Крона, муковісцидоз, антибіотик асоційовано діареї, ми повинні виключити у хворої дитини, непереносимість вуглеводів або будь-яка інша харчова непереносимість, а також виключити первинну мальабсорбцію жовчних кислот. Лабораторно-інструментальні дослідження, які проводяться у хворих синдромом подразнення кишківника, зазвичай характеризуються наступним. Якщо ми проводимо лабораторні обстеження крові, у таких хворих ніяких патологічних змін з боку аналізу крові не буде. За даними колоноскопії, які проводяться таким хворим, зазвичай ми не маємо ніяких запальних змін слизової оболонки товстого кишківника, іноді може мати місце незначний катаральний проптосігмоїдіт. Фекальний кальпротектин, який свідчить про запальне захворювання кишківника, у більшості дітей в межах норми. А от у 30% дітей може мати місце незначне підвищення кальпротектину, що, в принципі, і свідчить про те, от персистуюче слабке імунне запалення, про яке ми з вами говорили, розглядаючи патогенез синдрому подразненого кишківника. Що характерно для гістологічних змін з боку слизової оболонки? Можуть мати місце ознаки хронічного коліту, помірно, мінімальне, незначне мінімальне запалення, а при повній відсутності ознак запальних захворювань кишківника. Яке ж мета лікування синдрому подразнення кишківника? Ну, насамперед, це покращення стану дитини, тобто усунення больового, проявів больового та диспептичного синдрому, шляхом нормалізації моторики кишківника, корекція порушень вегетативної дисфункції та відновлення еубіозу. Оскільки порушення моторики кишківника, порушення мікробіоти може бути як причинним фактором, або може виникати на фоні моторних порушень кишківника практично у всіх дітей з синдромом подразненого кишківника. І так принципи лікування базуються на трьох основних таких китах. В першу чергу це дієтотерапія. І базується вона залежно від того, який варіант синдрому подразненого кишківника тип ми маємо. Чи це закрепом, чи з діареєю, чи змішаний тип. Звичайно, якщо дитина перебігає синдром подразненого кишківника з закрепами,
то дієта в такому випадку буде збагачена продуктами, які містять підвищений міст харчових волокон. Якщо ж синдром подразненого кишківника протікає з діареєю, то навпаки, ми будемо зменшувати кількість або взагалі відміняти продукти з підвищеним містом харчових волокон для того, аби зменшити частоту дефікації. Обов'язково такі діти паралельно повинні лікуватися і психотерапевта, оскільки періодично це потребуватиме психологічної корекції, а іноді і призначення медикаментозних препаратів. Ну і що стосується фармакотерапії? Звичайно, це застосування спазмолітиків для того, аби зменшити ознаки порушення моторики, підвищеної моторики. Зазвичай це спазмолітики, мебеверін, тримібутін, ріабал. Для усунення закріпів ми застосовуємо препарати, які будуть підвищувати пасаж вмісту товстого кишківника і активізувати моторику.